Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події вівторка, 12 березня. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу добу, повідомляє начальник управління реагування на надзвичайні ситуації ДСНС в області Сергій Поліщук, який надав нам фотографії, які ви зараз побачите, рятувальники понад 20 разів виїжджали ліквідовувати наслідки негоди. В Хмельницькому рятувальники прибрали повалене шквальним вітром дерево, що впало на два припаркованих автомобілі на вулиці Козацькій, частково перекривши рух автотранспорту. За допомогою аварійно-рятувального обладнання бійці розрізали, прибрали дерево і розчистили дорогу. На території Волочиської центральної районної лікарні та поліклініки буревій повалив декілька дерев. Одне з них впало на дах лабораторного відділення. Рятувальники 9-ї державної пожежно-рятувальної частини бензопилою розрізали дерева та перебрали їх з будівлі лабораторного відділення та території. У Кам'янець-Подільському районі рятувальники прибрали дерево, яке впало на проїжджу частину дороги біля села Вербка. Черговий караул 5-ї державної пожежно-рятувальної частини за допомогою спецобладнання розпиляли дерево та прибрали його з проїжджої частини. Рух транспорту відновили. У Старокостянтинівському районі надзвичайники прибрали з автодороги дерево, яке повалив сильний вітер на виїзді із села Гребенинка. Особовий склад чергового караулу 19-ї державної пожежно-рятувальної частини також розпиляв дерево і прибрав із шляху. У Старосинявському районі надзвичайники також прибрали повалене буревієм дерево. І в селі Нова Синявка на території будинку для людей похилого віку під час негоди впало дерево, перегородивши вхід до закладу. Рятувальники 34-го державного пожежно-рятувального поста за допомогою спецобладнання розкрижували стовбур дерева та звільнили прохід. У Кам'янці-Подільському рятувальники усунули небезпеку для пішоходів, знявши з даху будинку зруйноване вітром покриття районної лікарні на вулиці Матросова. За викликом прибули чергові відділення рятувальників 5-ї державної пожежно-рятувальної частини та зняли металеві листи покрівлі і закріпили їх на даху. Таких випадків повалених буревієм дерев значно більше і майже в усіх районах, каже Сергій Поліщук, рятувальники реагували на всі виклики. Різка зміна погодних умов протягом наступних декількох днів очікується на Хмельниччині. Про це повідомила синоптик другої категорії Хмельницького центру з гідрометеорології Юлія Грабар. Випадатимуть місцями невеликі опади, температура повітря в нічні години по області становитиме від 4 морозу до 1 тепла, в денні години 2-7 градуси тепла. У Хмельницькому вночі від 0 до 2 градусів морозу, в день 3-5 градусів тепла. У наступні 4 доби можливі невеликі опади. Температура повітря поступово підвищиться. Вночі від 0 до 5 градусів тепла, день від 7 до 12 градусів, каже Юлія Грабар. Кіокушинкай-каратисти Хмельницького та України готуються до чемпіонату Європи серед дорослих. Заслужений тренер з кіокушинкай-карате Іван Шимків повідомив, хмельницькі спортсмени, які вибороли путівки на континентальні змагання, зараз тренуються в посиленому режимі. Це майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк та майстер спорту Олександр Тимець. Зараз наші найкращі спортсмени в Хмельницькій обласній федерації Альона Вересняк і Олександр Тимець знаходяться на етапі підготовки активної підготовки до чемпіонату Європи, який будеться у Вільнюсі 13-14 квітня. Альона мусить цього року підтримати своє звання чемпіонки Європи. На неї великі надії, і зрештою всі на неї там в Європі зараз готуються, тому велика відповідальність, і Альона намагається тренувати. Це і деколи двічі на день. Олександр Тимець теж між змінами, робота в нього в поліції, він служить, намагається тренуватися двічі на день, як правило. Це от такий режим тренувань у нас буде до кінця квітня, а до кінця березня, а то і до початку квітня, поки ми готуємося до чемпіонату Європи. За словами Івана Шимківа, крім хмельничан Альони Вересняк та Олександра Тимця, на чемпіонат Європи поїдуть ще 8 спортсменів з України. Люди, які в нас тренуються в нашій федерації, в нашому залі в Хмельницькому, це і різні там і ветерани. Всі ми всі стоїмо в парах, всі намагаємося допомагати нашим спортсменам готуватися. А також великі надії ми маємо на інших спортсменів з інших областей. У нас є Анатолій Журавель, який може в принципі бути, якщо не чемпіоном, то призером чемпіонату Європи. У нас є декілька дорослих спортсменів, які в принципі можуть. Наш випуск ми будемо на цьому завершувати. Я передаю слово колегам із ранкової програми. Ми з вами зустрінемося о 8:30.